каналі «Сфера. Час новин». Сьогодні на календарі понеділок, 19 травня. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться вже за мить. Для вас в студії працює Юлія Бублей. Ми починаємо. Галас та метушня. Так, минулої неділі на Майдані Незалежності пройшло народне віче, присвячене призначенню головного міліціонера області. Вкотре серед переліку кандидатів лунало прізвище Миколи Щирука. Серед тих, хто прийшов на віче, можна було знайти як його прихильників, так і противників. Чим все закінчилось цього разу, дивіться далі. Скандал стосовно призначення Миколи Щирука начальником обласного ОМВС триває вже не перший тиждень. Мовляв, останнього посадили в крісло начальника без погодження громади. Аби розставити усі крапки над «і» було вирішено на головній площі міста влаштувати народне віче. Проте подібна зустріч викликала ще більше запитань, ніж відповідей. Адже із натовпу можна було почути доволі різні вигуки, та і публіка тут зібралась доволі різноманітна. В поле зору важко було не потрапити людям в камуфляжі, котрі прийшли підтримати пана Щирука. Це люди не рівненські, це євромайдановці, які 4 місяці і зараз по тій пі продовжують нести вахту для того, щоб те, що ви на сьогоднішній день ви зробили, нічого не було втрачено. На думку Миколи Щирука, зволікання з його призначенням пов'язане з групою людей, котрим він не вигідний. Чому 3 місяці мене переслідують, як ні одного з кандидатів? Ти ж бачиш, поставив було на начальника управління. Я вам скажу, по якій причині. Тому що є зовсім інші питання, що починається з ілюстративного комітету, почали лобіювання певних категорій осіб, які хотіли привести тільки свої. Підтримати новопризначеного начальника міліції приїхав і народний депутат Микола Кучерук. Останній зі сцени запитав у людей, чи хочуть вони бачити саме Щирука на посаді очільника правоохоронців області. Я вам скажу одне. Віче! Є віче! Хто за те, щоб підтримати Щирука, підніміть руки! Хто за? Піднімає! Хто за? Дивіться! Тому ви повинні чітко зрозуміти, віче завжди закінчується тим, що обирають. Тому сьогодні я чітко бачу, що люди Рівненщини підтримують Щирука. Слава Україні! Але пан народний депутат бреше. Тепер покажіть, скільки людей не підтримує Щирука. Я не знав, що пан народний депутат може бути брехуном. В результаті усі виступаючі зі сцени не на жарт роздмухали пристрасті між людьми, що прийшли на віче. Це в кінцевому результаті призвело навіть до бійки. Проте, на щастя, в ній ніхто не постраждав. Прибічники і противники Миколи Щирука швидко розійшлись в різні сторони, де вже продовжували дискутувати щодо кадрових призначень та суспільно-політичної ситуації в державі. Окрім ярих противників і прибічників були і ті, які стверджують, що сьогодні обласне управління міліції повинно мати хоча б якогось керівника, аби не допустити розгулу злочинності. Кожному, я так вважаю, що кожному треба дати шанс. Місяць попрацював, є вільні люди, які є громадянами України, які мають вільне слово, зібралися на віче, сказали, що такий-то представник, такої-то влади вчора був неодноразово залучений там в якісь сепаратистичних поглядах. Раз все, на Майдан пішли, сказали, все, народ проголосував, будь ласка, чемодан вокзал Росія. А ось депутат Рівноради Олександр Лещук закликав рівнян не ставати зброєю в руках людей, що ведуть між собою розбірки. В першу чергу ми зрозуміємо, що є дві групи людей, два клана борються за начальника обласної міліції. Ви повинні це зрозуміти і не піддаватись на провокації. Загалом недільне віче не дало суттєвого результату та не прояснило подальшої долі щодо призначення пана Щирука на посаду головного міліціонера області. Ситуація, схоже, продовжує перебувати напруженою, адже противники призначення запевнили, що і надалі будуть влаштовувати мітинги, допоки не доб'ються свого. Владислава Стецюк, Олександр Короленко, випуск новин.
дізнатися думку громади області стосовно призначення Миколи Щурука головним міліціонером краю вирішив очільник Рівненської ОДА Сергій Рибачок. Для цього він провів відеоселекторну нараду з усіма керівниками райдержадміністрації Рівненщини. Про результати подібного опитування далі пропонуємо пряму мову. Це була така консультативна нарада для того, щоб знати думку усіх без виключення районів Рівненської області стосовно того, чи справді існує якесь громадське обурення щодо призначення на посаду керівника ОМВС, чи такого громадського обурення немає, і це якби таки більш роздута проблема. Попередні висновки, хоча готуються протоколи обов'язково засобу масової інформації, його передамо. Попередні висновки, що якогось явного громадського спротиву не відчувається, але є потреба у розширенні співпраці і в тісному спілкуванні керівництва ОМВС із районами та містами області. Проїзд автівкам заборонено. На сторожі стоять металеві леви. Мешканці вулиці Поштова самовільно перегородили дорогу. Кажуть, у такий спосіб вирішили боротися із свавіллям міської влади, яка вже впродовж 9 років тягне кота за хвіст та відмовляється відремонтувати їх вулицю. Подробиці у наступному сюжеті. На Поштову автівкам зась. Так вирішили окремі жителі вулиці і перегородили дорогу скульптурами левів. Мовляв, іншого виходу не мають, адже через рух транспорту у них проблеми із каналізацією. З'ясувати, хто дозволив перегородити проїзд, до людей приїхав очільник міста Володимир Хомко. Хто ви така в місті, щоб оце собі дозволити тут поставити? Я? Так. Не тільки я. Я тут не при чому тут я. Ще раз говорю. Це вулиця, зараз... оці всі люди, які так. Тут живуть, з цієї сторони. Так. А з цієї сторони зібралися і склали оце, тому що в нас провалюється асфальт. Окрім того, мешканці наголошують, дозвіл на встановлення левів дав їм ЖЕК. Втім, у міського голови з цього приводу інша інформація. Ви тільки що сказали, що вам ЖЕК дав дозвіл поставити, да, що це брехня. Да, не цей ЖЕК, Мені не існує. Проте ініціатива сусідів перегородити дорогу радує не усіх мешканців вулиці. Галина Бобкова бідкається, вона хвора людина і змушена часто викликати швидку. Втім, через левів лікарям до неї не доїхати. Швидка у двір заїхати не може. Часто там біля надрабанку скупчення транспорту. І скоро туди заїхати не може. Вони стають там, перед левами ще поставлять машину. І тут всередині вулиці, то все добре літом, а зимою, якщо лікарі приїжджають у туфельках, і по снігу йдуть, по грязі, по калюжі. І вони, звісно, сердяться. Така проблема іще на кількох вулицях. В місті Рівно приблизно 15 таких різних перегородок на вулицях. Пожежники в цьому категоричні, МЧС. І швидка допомога, і пожежна машина повинна мати доступ доїхати будь-де, бо буде станеться біда і буде хтось крайній. Для чого поставили левів, мешканці Поштової нині пояснюють і міським обранцям. На сесію Рівнеради вони прийшли з вимогою, аби їх вулицю привели до ладу. Вулиці Поштовій, ось цієї сторони, провалена каналізація. І вчора я вас просила подивитися, ви зробили вигляд, що не бачите. Три ями величезні, вулиця знаходиться в занедбаному стані. Відремонтувати вулицю міської влади мешканці просять ще з 2005 року. Втім, бідкаються, постійно отримують від Коша. Пишете відписки. Остання відписка написана, є в мене документи, відписана 13-м роком, що буде ремонт. І сьогодні приїхала ціла компанія, вулиця наша вийшла, і не дозволили знімати ці леви. Та зняти левів мешканцям таки доведеться, говорить очільник Рівного. Натомість місто відремонтує вулицю. Одна сім'я, от їх двоє цих людей, вони тут з плакатами стоять, поставили і прогородили вулицю. Відповідно, не швидка допомога, не пожежна машина. Я вас вислухав. А що робити тим людям, які живуть за вами? Вони тут теж є. Зробіть вулицю. Зробимо. Я вже вчора дав доручення. Вулицю і леви знімуть. Я вже вчора дав доручення відремонтувати каналізацію. Каналізацію обслуговує Рівненське обласне підприємство «Рівневолоканал». Уже вона займається. І латки залатаємо. Хоча зі скандалом проти левів міська влада таки прибрала. Натомість нині мешканці мають іншу вимогу та просять зробити їх вулицю пішохідною. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин.
музейні гостини у Рівному прийшли вже в 22-е. Традиційне фольклорно-етнографічне свято народних умільців та митців влаштував місцевий краєзнавчий музей. Цьогоріч до обласного центру з'їхалися майстри декоративно-ужиткового мистецтва з 9 областей Західної, а також Східної України, з міста Києва та Польщі. Рівненщину представляли народні умільці чи не з усіх регіонів. Свої роботи демонстрували кращі вишивальниці, гончарі, ткалі, писанкарі, ковалі, майстри народної іграшки та художники. 25 років на сцені. Драйвовими запальними танцями відсвяткував свій ювілей зразковий дитячий ансамбль «Полісяночка». У залі драматичного театру «Ніде яблуку впасти» рівняни прийшли підтримати і розділити радість разом з ювіляром. Подробиці святкування – далі у сюжеті. Дитячий зразковий ансамбль танцю «Полісяночка» створили ще на початку 90-х. За 25 років через цю танцювальну школу пройшли вже декілька поколінь рівнян. Нині тут навчається і 14-річна Дарина Тхорук. Полісяночка мене зробила іншою людиною. Це справжня школа життя, багато друзів, дисципліна, порядок. Те, що потрібно бути самостійним, відповідати за себе і за те, що в тебе є. Просто важко уявити те, якою я була, якби я не пішла в Полісяночку. Вже більше 10 років танцює в Полісяночці і Владислав Шнайдер. Хлопець зізнається, ансамбль став для нього другою родиною. Свого часу тут танцювала ще його мама. Можна сказати, сімейна династія. У мене ще цей колектив заснували, коли якраз моя мама з татом танцювали. Переривати сімейну династію Владислав не планує. І хоча ще зовсім молодий, втім переконує, своїх майбутніх дітей теж віддасть танцювати у Полісяночку. Адже дисципліна тут попри все. Керівник колективу Євгенія Жемчугова каже, інакше ніяк. Дітей вона жартома називає своєю маленькою армією танцюристів. Коли дитина приходить, вона змалку знає, що вона без того, що вона не вкладе своїх зусиль, своєї важкої праці, вона нічого не отримає, то тоді результату, звичайно, не буде. А от дитина має привчитись до того, що перш ніж щось отримати, треба вкласти. В даному випадку дуже багато своїх фізичних сил, свого часу. Сьогодні у Полісяночці танцює 40 дітей віком від 12 до 16 років. Своїм запалом та професійністю вони вже підкорили чи не пів Європи. Їздили ми дуже багато, були і в Іспанії, і неодноразово. І в Іспанії, і в Німеччині були Литва, Польща, Словаччина, Болгарія. Тобто географія наша досить широка. Порадували юні танцюристи сьогодні і рівнян. Понад 2 години на сцені драматичного театру вони кружляли у танку. Разом із Полісяночкою виступали і молодші вихованці Євгенії Жемчугової, учасники колективів «Джерельце» та «Перлинка». Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин. У Рівному курсуватиме євротролейбус. Розмалювали рогатого 17 травня у День Європи у патріотичну та європейську символіку учнів Рівненської дитячої художньої школи. А вже з неділі патріотичний тролейбус з європейським гаслом виїхав на маршрут і курсуватиме містом до кінця літа. Окрім того, в рамках святкування Днів Європи Рівненський пласт спільно з польським харцерами провів міжнародну акцію «Україна – це Європа». 12 зірок, які символізують прапор ЄС, діти виклали в коло. По центру ж розмістили українську зірку, як символ того, що наша держава має належне положення у культурі Європи, в її політиці та історії. Тут є 12 зірочок, які, ну, так само, як Євросоюзі, а посередині є 14. Там, як Україна. Бо Україна – це Україну ми вважаємо теж Європою. На кожній зірці зображена якась, якийсь українець або українка, яка зробила великий внесок для Європи. І тут прапор України і прапор ще якоїсь країни. Прапор України – те, що вони народилися в Україні, а інші якісь прапори, які вони, це та країна, в якій вони живуть. В
вони знову повернулись за студентську парту. У стінах Рівненського інституту університету «Україна» відбулася зустріч випускників. Перших спеціалістів у світ виш випустив 10 років тому. Сьогодні ж усі вони самодостатні та перспективні. Зустрілись, аби поділитись своїми успіхами і з ностальгією згадати найпрекрасніші роки у своєму житті. Із юнацьким азартом та ностальгією в очах сьогодні свої студентські роки в Рівненському інституті університету «Україна» згадує депутат Рівнеради Анатолій Чугуєвець. Виш він закінчив 5 років тому. Нині ж знову повернувся за університетську парту. Щоправда, цього разу лише для того, аби зустрітися зі своїми одногрупниками та викладачами. Я парту тільки бачив. Четверте спереді. Ну, я навчався заочно, так? Навчався протягом довшого часу, освоював дві спеціальності – правознавство і психологія. Був у мене деякий період, коли я був за кордоном, я перервав, був академотпуск, перервав своє навчання. О, і тому пам'ятаю і першого директора вузу, це Пруцька Віталій Іконович, і далі був інший директор, також я його пам'ятаю. Продовж 3 років навчався у вишій Олександр Дроздюк. Далі продовжити гризти граніт науки він вирішує вже в Луцькому державному університеті. Проте запевняє, різниці ніякої. Чи я навчався в приватному вузі, чи я навчався у державному, це невелика різниця. Та база навчання дійсно дає повний спектр всіх навичок, всіх здобутих знань для подальшого працевлаштування. Сьогодні близько сотні випускників усіх років знову зібралися у стінах рідної «Альма-Матер». Усі успішні та ділові. Втім, зізнається директор вишу Ольга Ладюк, в очах кожного вона все одно бачить тебе шкетливе та спрагле до знань дитя, як і кілька років тому. Самі ж випускники своїм успіхам нині завдячують саме університету. Я дуже задоволена, що я навчалася в цьому вузі, тому що викладачі дуже висококваліфіковані. Пояснювали дуже зрозуміло і, скажімо так, це як друга сім'я. Тут працюють дуже прекрасні люди, кваліфіковані працівники, фахівці, майстри своєї справи, які нас повели в країну Альма-Матер, ось в країну наук, в якій ми черпнули такі келих цілющої води з джерела знань, який на сьогоднішній день дав конкретний результат. Особисто мені. Я зараз працюю бухгалтером виробничої майстерні в Городищенській управній колонії номер 96. В житті в мене все прекрасно. Та ностальгують не лише випускники. З приємністю згадує 15-річну історію вишу і перший ректор Віталій Кононович. Каже, починати було нелегко. Ми були першопрохідцями у приватній освіті. І, звісно, конкурувати із такими потужними вузами, які є на Рівненщині, було нелегко. Перший набір був досить скромний. В цілому перші роки наших студентів було на всіх спеціальностях в межах сотні. Потім ми підросли за декілька років до 2,5 тисяч студентів. Сьогодні в Рівненському інституті університету «Україна» готують фахівців за 6 спеціальностями. З кожним роком кількість охочих здобувати вищу освіту саме у цьому виші зростає, констатує директор Ольга Ладюк. За 10 років випуску у нас випуски збільшувалися. Це говорить про те, що набір студентів збільшувався і діточок випускали у світ набагато більше. Відтак, за 10 років із стін Рівненського інституту університету «Україна» випорхнули в світ понад 10 тисяч спеціалістів. Сьогодні у них перша зустріч випускників, але не остання. Надалі їх у виші планують проводити щорічно. Юлія Бублей, Андрій Криш, випуск новин. Що ж, на сьогодні це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Також із пропозиціями телефонуйте до редакції за номером 45 10 70. Бережіть себе і своїх близьких, будьте з нами і на все добре.